Індонезійський пенсіонер придумав, як заохочувати дітей з бідних районів до читання. На своєму старенькому триколісному авто він розвозить дітлахам книжки. Спочатку малеча збігалася подивитись на дідусів тук-тук, ну а згодом звикла отримувати від нього по примірнику цікавих історій. Щоранку 62-річний Кінонг заводить свого автомобіля і вирушає в бідні райони індонезійської столиці. Його машина забита дитячими книжками та розмальовками. Їх Кінонг безплатно роздає малечі просто на вулицях. Діти в захваті. Це дуже корисно, адже ми можемо тут читати і не потрібно купувати книжки чи йти кудись далеко в бібліотеку. Завдяки цьому дідусеві нам дедалі більше подобається читати. Ми стаємо розумніші і старанніші. Куди б Кінонг не прибув, до його автівки одразу збігаються діти. Багато з них вже добре знають щедрого дідуся і з нетерпінням чекають його візитів. Сам старенький тішиться, що малюки залюбки спустошують його запаси. Найперше, що приваблює дітей, це мій старенький автомобіль. І повірте, зовсім не складно заохочувати їх до читання. Тепер вони всі летять до мене самі. Ніхто їх силою не змушує. Тепер дідусеві вже не доводиться самому купувати книжки. Про добру справу Кінонга вже знають багато благодійних організацій та бібліотек. Тож літературою його забезпечують. Проблема в тому, що Кінонг не освітній активіст. У нього немає професійних знань, а лише добрі наміри. Тож йому треба допомогти і книжками, і підказками, чи іншими заходами. Головне, щоб його робота була справді ефективною. Такі триколісні автомобілі колись курсували в Індонезії як маршрутки, але на початку року їхній рух на головних дорогах обмежили через високий рівень викиду вуглецю. Зовсім скоро їх заборонять зовсім, та доки цього не сталося, дідусь й далі щоранку заводитиме свою автівку і вирушатиме в знедолені райони. Тепер він приїжджає до малят ще й ввечері. З допомогою проектора показує фільми, які, на його думку, надихають і навчають дітей чогось корисного. Світлана Чернецька, новини, телеканал «Інтер».